Привіт! В цьому відео я хочу показати, як можна зробити скорочені рядки при в'язанні спицями. Наприклад, це я використовую, коли роблю ось таке плече, то як то зробити так, щоб у нас була така якби вставочка. А якщо малювати, то це виглядає так, що ми в'яжемо ось так полотно. Доходимо до якоїсь межі, а потім ми робимо такі укорочені ряди, то дов'язуємо так, потім робимо поворот в'язання, потім в'яжемо так, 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 а потім ми вив'язуємо ось так. І далі вже йдемо в'язати ось це полотно в цю сторону. І так у нас виходить ось тут такий трикутник, який якраз нам дає те, що у нас полотно ось так робить такий поворот. Зараз ми будемо таке робити. От у мене приготовлено такий маленький зразок. І як можна це зробити? Я буду робити скорочені рядки на 3 петлі. І так, зараз у мене я в'яжу зворотню напрямку, і я в'яжу цей ряд, не дов'язую 3 петлі. Ось так от. 3 петлі у мене залишилося. Потім робимо розворот. Ось так. 3 петлі у нас тут. Ось тут ми продовжуємо в'язати в цьому напрямку. Так. І в'яжемо в цю сторону. От, тобто у нас тут є 3 петлі, а потім ми зв'язали інші петлі. Зараз наступний рядок ми в'яжемо. Так само будемо не дов'язувати 3 петлі. Тут ще одна. Ось так. То тут було 3 петлі і тут 3 петлі. Зараз ми робимо розворот в'язання. Таким чином у нас тут 3 петлі, тут 3 петлі. І ми в'яжемо в цьому напрямку. Ось так. 3, 3. І далі у нас тут залишаються інші петлі. Знову робимо розворот. Тут пров'язали, тут залишилося 3 петлі. Тобто зараз у нас тут 3, 3, 3. Знов так само робимо розворот. У нас є 3, 3, 3. І в'яжемо тут. От ми, якщо бачимо, то у нас вже йде так, а потім йде трохи так. І зараз ми можемо в'язати сюди. Зараз я буду в'язати весь цей рядок, але при прив'язуванні цих крайніх петель
я буду робити пров'язування на рядок нижче. Ось ця третя у мене петля. Я роблю ось так, одягаю сюди, а потім я пров'язую ці дві петлі. Ось так. Далі раз, два, три. Я пров'язую раз, два. Третю петлю я не просто так пров'язую, а я піднімаю ось цю петлю сюди і потім пров'язую ось так. Так само тут раз, два, три. Я пров'язую раз, два, потім третю петлю я ось цю піднімаю сюди і пров'язую дві разом. І тут залишається три. Таким чином ми пров'язали весь рядок до кінця. Робимо поворот. Так воно у нас виглядає тут. Тут у нас були скорочені рядки, але їх не видно. І далі ми в'яжемо всі інші рядки, так як звичайно. Далі полотно вже йде, як звичайно, то я далі не буду показувати. Ось так у нас вийшло. Далі ми будемо в'язати сюди.